Вони непомітно проникають у лігво ворога, вміють роздобути засекречену інформацію про зброю та кількісний склад противника. А тепер ще й стали героями поштових марок. «Укрпошта» презентувала нову серію воєнних марок, що присвячені українським розвідникам. Випуск приурочили до річниці звільнення острова Зміїни. Загальний тираж марок склав більше мільйона примірників. Придбати їх можна в будь-якому відділенні «Укрпошти» або замовити в інтернет-магазинах онлайн. Чи багато хоче купити марку в Кропивницькому? Володимир Іванченко розкаже. У відділенні «Укрпошти» стартував продаж марки про розвідників. Черга захочих її придбати збирається вже зранку. Доброго дня, підкажіть, будь ласка, є нова марка для придбання? Можна, будь ласка? Тетяна купила марку собі та подрузі. Не змогла пройти повз, бо щиро симпатизує українській розвідці. Дівчина каже, завдяки роботі наших розвідників ЗСУ ламають плани ворога. Тому українська агентура не дарма стала обличчям нової марки. Наші хлопці заслуговують бути на цій марці, тому що кожна їхня спецоперація, що острів Зміїни, Херсонщина, Харківщина, показує їхню хоробрість, незламність і непокорність. Пан Євген теж поповнив свою колекцію військових марок. Чоловік – затятий філателіст. Після повномасштабного вторгнення зібрав більше 20 екземплярів. Певен, через десятиліття злетять у ціні в десятки разів. А зараз виконують іншу важливу місію – об'єднали український народ навколо ідеї перемоги. До цього такого не було. Не було такої теми, яка, ну, так, яка дуже важлива для України. Тобто були різні. Хтось збирав спорт, хтось космос, ну різні теми. І в кожного була певна своя ніша умовна. А от починаючи з військової агресії Росії проти України, коли почалась ця серія «Укрпошта», коли почала зробити серію військової марки, всі стали їх колекціонувати. На марках зображені бійці спецпідрозділів української розвідки, які виконують бойові завдання на фронті. Намалював їх художник з Кіровоградщини Олександр Охапкін. Фото розвідників для роботи митцю надало Головне управління розвідки України. Моя задача була і дуже гарно передати по кольору, по настрою. Не просто скопіювати, зробити копію творчу, для того, щоб це мало відчуватися дійсно перебування воїнів під час виконання своїх обов'язків. Якщо не можу тримати автомати або зброю в руках, то моя зброя – це засоби зображальної графіки. І тому я щасливий з того, що можу цими допомогти нашій країні. Загалом відділення «Укрпошти» на Кіровоградщині отримали 1500 поштових блоків. Марки продаються поштучно. Можна придбати і поштові набори. До поштового набору входить поштовий блок з марками. На поштовому блоці розміщено 5 марочок та купон. Також є 2 конверти. Конверт першого дня та немаркований художній конверт і листівка з зображенням воїна. Нові марки урочисто погасили штемпелем першого дня. Це право поштарі довірили колишнім розвідникам та автору малюнків. Нова марка про розвідників – омріяна знахідка для колекції філателістів. Купують її також на подарунок близьким та друзям. У цих марках люди хочуть закарбувати спогади про визначні перемоги нашого війська. Вартість однієї марки складає 23 гривні. Кожні 7 гривень з продажу підуть на покупку бойового дрона українським військовим, який передасть полум'яний привіт окупантам від наших розвідників та кожного українця. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».